ефектний літній макіяж, який створить ілюзію того, що ви щойно повернулись з відпустки. Покажу вам, як створити образ, ніби ви щойно були десь, мабуть, на Сицилії, не менше, судячи з того, як я сьогодні виглядаю. Тому, якщо вам цікаво, як створювався цей образ, то продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня. Я ліцензіована візажистка з Нью-Йорку. Ну а я вас більше не затримую. І поїхали. Тож, за кадром я вже підготувала шкіру і готова наносити тон. І якщо ми говоримо за літній макіяж, то я надаю перевагу таким тональним текстурам, які, по-перше, добре тримаються, навіть у спеку, навіть у вологу, тому що літом буває дуже волого, особливо якщо ви десь там на курорті, умовно, в більш тропічному кліматі. Ну і по-друге, таким текстурам, які водночас не обтяжують обличчя, тому що літом і так спекотно, і так неприємно. Тому зазвичай в літній сезон я замішую щось більш стійке і щось таке, знаєте, дуже-дуже легке. Звісно, що якщо ми говоримо про дівчат з віковою, сухою шкірою, про дівчат, які можуть собі дозволити не наносити якісь більш там плотніші текстури, ідеальний варіант для вас – це, звісно, щось типу тінту. Це буде легко, це буде красиво, це буде природньо і це не буде відчуватись протягом дня. В моєму ж випадку і в випадку людей з активною Т-зоною, а також явними почервоніннями, на жаль, такими текстурами неможливо обмежитись. І саме тому сьогодні я хочу між собою замішати ось ці два тони. Ось цей нещодавно ми з вами пробували в макіяжі і косметикою NARS. І мені дуже сильно сподобалось, тому що він, як для зволожуючого тону, доволі криючий та доволі стійкий, але разом з тим він, такий легкуватий, І плюс він підсвічує шкіру зсередини. Що стосується цього тону від Clinique, то це був один з моїх найулюбленіших тонів, коли я жила у Флориді, тому що я спокійно могла йому довіряти. Дуже спекотний клімат, дуже вологий клімат. У Флориді волога просто шалена. Літом неможливо дихати. І я знала, що якщо я відпускаю наречених з ось цим тоном, все буде добре триматись, я йому довіряла як собі. І саме тому я хочу ці два тони сьогодні між собою замішати. Але ось цього я додам десь 40% і NARS додам 60%. Тобто, щоб покриття було все ж таки більш легким і менше відчувалося та було видимим на шкірі. Взагалі для мене загадка, чому про цей тон від Clinique ніхто не говорить, тому що тон дуже якісний і я на ньому вже дуже багато років працюю. І це моя не перша баночка, він завжди лежить красиво, він ніколи не підводить. Тому я, чесно кажучи, не розумію, чому ніхто про нього не говорить, але от говорю вам про нього я. Це такий, знаєте, собі прихований діамант. Тон я завжди вам рекомендую наносити від центральної частини обличчя і до периферії. Таким чином ви все найголовніше перекриєте, а вже залишки відтушуєте далі. Подивіться, наскільки легесеньке таке покриття виходить, але водночас шкіра одразу ожила, одразу з неї пішла тьмяність. Для того, щоб покриття було ще більш невагомішим і ще більш природнішим, я беру вологий спонж і проходжусь ще спонжем, припечатую увесь мій тон. Ну і виходить ось таке тонесеньке природнє покриття. Звісно, що його недостатньо. Ми ще точково з вами пропрацюємо певні моментики, але зараз давайте додамо засмагу. Я свідомо зробила моє обличчя трохи світлішим за мої плечі і за мої руки. Для того, щоб засмага на обличчі, звісно, виглядала як засмага, а не як в мене темне обличчя, навіть темніше за мою шкіру. Натомість ми зараз з вами візьмемо бронзер, який і підгонить цей ефект засмаги і на моєму обличчі. Я хочу взяти ось цей бронзер від Кевіна, він в мене вже майже закінчився, це мій найулюбленіший кремовий бронзер, і в мене вже лежить запаска цього бронзеру. Я не знаю, як Кевін це зробив, точніше команда Кевіна вже нема в живих, але це продукт, який тушується як масло. І звісно, що я додаю бронзер на бокові частини мого чола, також на лінію росту волосся, обов'язково на вилиці, і обов'язково на лінію щелепи. Також я завжди додаю бронзер на ніс. І в сьогоднішньому макіяжі він там особливо актуальний, враховуючи, що в нас з вами ніс – це перша частина, на яку завжди потрапляє сонечко.
І також вивожу бронзер ось сюди, трошечки на друге підборіддя і трошечки на шию. І я це роблю для того, щоб ще більше об'єднати мій макіяж. Пам'ятайте, що літом у вас дуже багато відкритих ділянок, і ваша зона декольте, ваші ноги обов'язково мають бути пропрацьованими, тому що якщо у вас, наприклад, супер сяюче обличчя і абсолютно ніяка шкіра, через яку там видно вени, текстуру, це виглядає дивно. І навпаки, там, наприклад, у вас матове обличчя і сяюча зона декольте, це теж виглядає дивно. Просто пропрацьовуйте решту тіла відповідно до того, як ви пропрацьовуєте обличчя. Ну і після того, як засмага готова, саме час додати літнього соковитого рум'янцю. Для цього я сьогодні скористаюсь ось такими рум'янами в стіку від Makeup Forever. В нас з вами є, або буде, не знаю, яке відео вийде раніше, огляд на цей бренд. Якщо вже є, я залишу вам тут посилання. Якщо ще нема, то підписуйтесь. І в цілому взагалі підписуйтесь, щоб не пропускати ніякі новинки, тому що в нас з вами попереду ще дуже багато чого цікавого на каналі. І в цілому в мене дуже велика підбірка. В кінці цього ролика у вас буде туторіалів саме з носибельних макіяжів для життя, з порадами, секретами, де я ділюся з вами інформацією, за яку беруть гроші. Бо це інформація з платних навчань. Тому, чекаю на вашу підписку, доєднуйтесь до нашої спільноти і також доєднуйтесь до нашої спільноти в Телеграмі. Там теж контент, якого не буває тут. Ну, а ми повертаємось до цих рум'ян. Це такий красивий колір, от саме засмаги, знаєте, літній, красивий, який просто ще більше об'єднає і доб'є ефект поцілованості сонечком. Я обов'язково додаю побільше на ніс, побільше на щічки, тому що ми, коли засмагаємо, так чи інакше в нас потрапляє на шкіру дуже багато сонечка, і шкіра теж трошечки підпікається. І от аби створити оцей ефект того, що ти тільки-но зайшов з пляжу додому, я додаю максимальну кількість рум'янцю, але я не рекомендую це робити більш такими рожевими кольорами, тому що більш рожеві кольори можуть вам більше навпаки зробити таке втомлене якесь обличчя, обгорівше десь на сонці, а ми створюємо ефект саме поцілованості сонечком. Саме от я на курорті, я відпочиваю і моя шкіра доглянута. Після того, як я відтворила ефект засмаги, тепер я нарешті, по-перше, можу підчистити деінде мою тушовку, якщо вона в мене вийшла трохи неохайна, ну і освіжити обличчя. Для зони під очима і для зони висвітлення я буду використовувати трохи світліший консилер від Hourglass. Він теж дуже стійкий, він красиво блюрить, але я б не радила його на дуже вікову шкіру, він може підсушувати саме в силу того, що він самофіксуючийся і дуже-дуже щільний. Ну і точково на якісь нюанси на моїй шкірі, які б я хотіла перекрити, я буду використовувати консилер від Фореда. Він теж дуже щільний, він теж дуже стійкий і він щільніший за Hourglass. Це, от знаєте, я б точно не радила в зону під очима, хоча виробник заявляє його як підсвічуючий. Все ж таки це самофіксуючийся і ультращільний консилер, яким я люблю саме перекривати недоліки на шкірі. Ну і говорячи про літній макіяж, звичайно, ми не можемо уникати стійкості, а ніщо не подарує так стійкість навіть фіксуючомуся тональному крему влітку, в спеку, в шалену вологість, як пудра. Я хочу використати ось таку пудру від Givenchy. Перевипущена версія від них, звичайно, тримає трохи гірше, але я все ще вважаю, що це дійсно одна з найкращих пудр на ринку, яка неймовірно тоненько лежить на шкірі, яка дає їй красивий такий доглянутий зсередини вигляд. Шкіра починає виглядати дуже відпочившою, дуже такою підсвіченою в хорошому сенсі. І навіть на моєму комбінованому типі шкіри з дуже активною Т-зоною мені подобається, як в кінцевому результаті ця пудра виглядає, як вона лежить, вона нічого ніколи не підкреслює, і якщо є якась сухість, її вона теж уникає, і при цьому вона дійсно добре тримає макіяж та досить непогано стримує себум. Єдина зона, яку я уникаю при запудрюванні, це зона під очима, тому що її я буду запудрювати у останню чергу. Звісно, що після пудри трошечки пішли вже
кремові текстури, вони стають не такими видимими. Плюс це літо і спека, і нам все ж таки бажано корекцію ще раз поновити вже сухими продуктами, для того, щоб і повернути трохи кольору, по-перше, і, по-друге, аби продовжити стійкість нашої корекції. Для цього у мене сьогодні є аж два продукти. Це ось такі рум'яна від Chantecaille і ось такий бронзер від Armani. Цей бронзер мій улюблений елітній бронзер. В нього фантастичний колір, дуже вдалий, хоча це найсвітліший у лінійці, він досить яскравий. Проте в нього класна можливість як нашарування, так і відтушовки. Він дає вам погратися з його інтенсивністю. Я навіть коли дуже засмагла, його на мені видно, бо його можна нашарувати. В нього у складі такі прям дрібні золотяві блискітки. І в цілому я вже казала це в своїх відео і повторюсь, для мене цей бронзер – це дюб на бронзер від Gucci, але в ще більш легкий у роботі формулі. З ним нема проблем, він не заліпає, він завжди лягає дуже красиво. Він дуже-дуже красиво лежить саме влітку, саме на засмаглій шкірі, тому що дуже правильний в нього колір засмаги. І разом з тим ось ці блискітки, вони дійсно дають такий, знаєте, ефект поцілованого обличчя на сонечко. Мені дуже подобається цей бронзер, це один з моїх найулюбленіших сухих бронзерів. Ну і говорячи про сухі рум'яна, то тут в нас такий неймовірний відтінок, який, по суті, дублює наш попередній з вами кремовий. Вони максимально схожі по кольору. Це теж такий колір відпочившої, красивої, засмаглої шкіри десь на сонечку, але він ще й дає фантастичний блюр на ваших щічках. І це теж додасть шкірі більш свіжого, більш відпочившого вигляду. Ці сухі рум'яна я дублюю майже по усій зоні бронзування, для того, щоб цей рум'янець виглядав так, ніби це сонечко на пляжі вас обіймало цілий день. Ну і про оформлені брів. Єдине, на що ми спираємось в такому літньому макіяжі, який імітує просто, ніби на вас нема макіяжу, це добре причесати ваші брови по їх формі, по тому, як вони у вас ростуть, заповнити пустоти і трошечки закріпити гелем для брів. Для заповнення брів я взяла олівчик від Анастасії у відтінку Taupe. В цілому я люблю олівці Анастасії саме за їх колористику, тому що, якщо ви не знали, Анастасія починала свій бренд саме з продуктів для брів. І от що, а продукти для брів вона вміє робити, і її кольори, які вона використовує в своїх продуктах для брів, дійсно відповідають максимально величезній кількості людей. Ну і фіксую я незмінним моїм фаворитом. Це гелем для брів від Benefit, тому що просто людство ще не вигадало для мене нічого краще, ніж цей гель. Якщо для вас людство вигадало, дайте обов'язково знати про це в коментарях. Можливо, я поміняю свою думку, але з усього, що я пробувала, жоден гель не працює так, як працює цей. Ну і пропоную переходити до макіяжу очей. Для початку нам треба заповнити міжвійний простір. І перший олівчик, який в мене випав з шухляди з олівцями, це був цей олівець від Вікторії. Але якщо бути з вами чесною, мені подобається якість цього олівця, мені подобається його колір. В нього неймовірно красивий колір, це відтінок какао. В нього дуже пластична, легка текстура, яка дуже класно тушується, яка круто переноситься в міжвійку, не дряпає око, нічого. Якщо ви малюєте стрілочку, неймовірно легко відтушовується, він приємно, досить дорого відчувається в руках. Ці кришечки металеві так прям холодять на дотик, але мене взагалі не влаштовує відношення бренду до споживачів, мене взагалі не влаштовує їх сервіс, їх техпідтримка, те, як вони себе ведуть по відношенню до людей, які їх купують. Тому я не хочу зайвий раз давати цьому олівцю рекламу. І я ним користуюсь, він непоганий, але підтримувати цей бренд я точно не планую в майбутньому і купувати що-небудь ще від них тим паче. Якщо не бачили, у вас буде тут посилання зверху на відео і в інфобоксі так само. Потім зможете подивитися. Проте сам олівець по собі, повторюсь, мені по якості дуже сильно подобається. Ну і коли міжвіка заповнена, я хочу зробити підложку. Я завжди вам кажу про те, що не ускладнюйте собі життя, працюйте з підложками, вони вам дадуть і стійкість, і легкість у тушовці, і в цілому підсилять і макіяж в тому сенсі, що він буде яскравішим, якщо вам потрібен, і так далі.
Тому я беру тіні в стіку від Бобі і наношу їх на повіку. Ці тіні вам дають час ними попрацювати, ці тіні легко тушуються, ці тіні дуже-дуже стійкі, мені здається, найстійкіші тіні, взагалі, які я знаю, в такій формулі я маю на увазі. Як бачите, сама не скаржусь, і люди теж жодного разу не скаржились, те, що погано носиться макіяж, тому майте на увазі. Ну і пропоную переходити вже до самих тіней, і ми сьогодні зробимо з вами дуже-дуже легкий такий макіяж очей. Він буде виразним, але дуже легким, тому що акцент у нас сьогодні буде на губах, під мій образ, під мою сукню. Для цього в мене є ось такі тіні від Tom Ford. І я вам скажу, що цю палітру на моєму каналі ви ще не бачили. Вона в мене в самої з'явилась не так давно. Якщо ви подивитесь, 2 кольори тут взагалі я ще навіть не пробувала 2 з 4. І єдина причина, чому я придбала цю палітру, це те, що я в захваті від якості у Smoky Quartz, і мені хотілося придбати палітру ще в такій формулі, а в них там після ребрендінгу щось не дуже відбувається. Тому я зараз скуповую залишки усіх палітр, на які не наважувалася раніше, тому що не думаю, що в найближчому майбутньому я захочу придбати від них що-небудь. Якщо вам цікаво більше поговорити про цю тему, у вас тут буде посилання, можете сходити подивитися. Я там ділилася своїми думками стосовно того, що відбувається з брендом і що нічого хорошого з цього не вийде. Тому залишки скуповую того, над чим до цього сумнівались, думали, треба, не треба. Тепер знаю, що треба, бо більше я таких формул від них не побачу. І якщо вам цікаво буде подивитись взагалі, по яким палітрам я зараз пішла, що я там докуповую, поки ще є десь там залишки на складах, напишіть. Я тоді зніму теж для вас таке відео, тому що я докупила декілька палітр після того, як зрозуміла, що, по-перше, їх більше не буде в продажі в їх перевипуску, по-друге, формула, на мою думку, буде ставати все гірше і гірше. Тому тримаю в руках раритет. Але повертаючись до нашого макіяжу, я пропоную набрати цей найсвітліший і рознести його по всій моїй верхній повіці, закріпити кремові тіні. І також додати на нижню повіку. В цій палітрі є щось таке, знаєте, сіровате, оливкувате. Якщо ви подивитесь, цей колір, в ньому є щось таке. Є якийсь домішок досить нечистий. Я думаю, що дівчатам з оливковим підтоном це був взагалі ідеальний нюд. Але навіть на мені ця палітра дуже подобається. Формула в першу чергу тут фантастична, потім вже все інше. Далі я хочу взяти невеличкий пензлик для деталізації. У мене це Zoeva в 240 номері, такий невеличкий бачоночок. І на нього набираю вже ось цей коричневий, красивий шоколадний колір. Це один, мабуть, з найкрасивіших коричневих, що в мене є в колекції. І я, до речі, не пробувала, треба буде якось, якщо хочете, теж дайте знати, зробити повноцінний ним смокі, зробити коричневі смокі цим кольором. Я думаю, що це буде дуже красиво. І цей відтіночок я зараз дублюю вздовж війного ряду. І трошечки, бачите, так підтягую. Доходжу ним десь до початку райдушки при прямо дивлячихся очах, тобто десь до ось цього місця. І чим далі доходжу до зовнішнього кутика, тим вище відтягую. Також додаю залишками на пензлику цей відтіночок у нижню мою міжвіку, але не так інтенсивно, просто трошечки додаю кольору сюди. І об'єдную нижній та верхній війний ряд. Також залишками на пензлику хочу додати ось тут ще по коридонам внутрішнього кутика ці тіні. Я, звісно, та ще сорока, я люблю, коли все сяє, але ось такі макіяжі, мені здається, дійсно роблять погляд таким дорогим і вишуканим. Ну і далі я хочу, звісно, підкрутити мої вії керлером та добре їх профарбувати туш'ю. У мене це ось така туш від L'Oreal, в мене була підбірка моїх улюблених тушей. Якщо вам цікаво, у вас тут буде посилання, сходіть, подивіться. Я там показувала кожну туш, без міжвійки, без макіяжу очей, дійсно, як вона виглядає на віях і розповідала, чому ту чи іншу туш я люблю. І коли макіяж очей нарешті готовий, ми можемо запудрити зону під очима. Я для цієї мети сьогодні обрала ось таку пудру від Шарлотти. Вона класно блюрить, вона в цілому тонка, але на вікову шкіру я б, мабуть, її все ж таки не радила.
проте я поки що собі можу це дозволити і наношу саме її. Ви ж можете це зробити будь-якою блюрячою пудрою, яка буде трохи світліша, для того, щоб висвітлити заодно вашу зону під очима. Ну і, звичайно, нічого так не асоціюється в нас з сонечком, літом, як ластовиння. Я буду його робити старим дядьським методом. Я на ньому особливо зупинятись не буду. Я зараз це зроблю за кадром. Але якщо вам цікаво, як це робити більш детально, я вам тут залишу посилання. Я вже показувала детально, як це робити в макіяжі, де адаптувала макіяж Ніна Парк. Теж обов'язково подивіться, там дуже-дуже багато всього корисного, включно з тим, як натурально і красиво робити ластовиння. Ну і так як ластовиння в нас завжди з'являється в тих місцях, де в нас підпікає сонечко, я завжди люблю ще потім в зону, де в мене є ластовиння, коли воно вже готове, нанести трошечки бронзеру або рум'ян. І це прямо от максимально робить макіяж більш натуральним. Так як в мене сьогодні бронзер сяючий, то я додам саме ці рум'яни, тому що вони у нас теж трошечки такі з ефектом засмаги. Я прям по зоні ластовиння трошечки набиваю собі рум'янець. Основний колір у мене все одно залишається саме на щічках, але таким чином все об'єднується ще більше і стає більш гармонійним і природнім. І останній штрих, який я обожнюю робити для створення саме ефекту такої максимально відпочившої шкіри, який я вам дуже часто останнім часом показую, тому що я не фанат хайлайтерів в реальному житті, але цей хайлайтер змінив все, він дає саме такий ефект доглянутої шкіри. Я, звичайно, говорю про цей хайлайтер в стіку від Chanel. Я набираю його на пальчик, зовсім трошечки, переношу на вилицю і одразу чистим пальчиком підтушовую. Це дає мені неймовірно натуральний, красивий результат вологої, такої здорової шкіри. Ну і закінчимо ми цей макіяж дуже яскравим, соковитим і по-справжньому літнім комбо для губ. Для початку я візьму ось такий яскравий олівчик від Rihanna, це відтінок Riri або 01. Я добре його наточила, пам'ятайте про те, що олівці мають бути добре наточеними. І я зупинилась на цьому олівці не лише через те, що він такий прям яскравий, але і тому, що це один з найстійкіших олівців, які є на ринку. В Rihanna неймовірно стійкі олівці. А значить, мої губи будуть триматися стільки, скільки я захочу, а не до першого пиття води, чи тим паче кави або іншого гарячого напою. І далі, аби створити природній об'єм та припухлість губ, я скористаюсь ось цим блиском від Tom Ford. В мене це 22 номер. Я набираю цей блиск на руку. Подивіться, який красивий дорогий глянець. Після чого набираю на плоский пензлик і додаю точково в місцях природнього об'єму, створюючи бліки і додаючи припухлості губам. Ну і ось такий літній та соковитий макіяж у нас вийшов. Обов'язково напишіть у коментарях, як він вам. Він такий, знаєте, ніби нічого складного, ніби супер легко, але я вважаю, що створити той макіяж, який виглядає ніби як нічого складного, при цьому прикрашає і взагалі не перевантажує, це щось таке прям вищий ступінь, вміння створювати макіяжі. Тому мені буде цікаво почитати ваші думки, чи розділяєте ви їх чи ні, як в цілому вам такий літній образ, чи будете повторювати. Ну і дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати наступні схожі відео на цьому каналі. Я дякую вам за всю активність, яку ви тут залишили, або може залишите зараз. Це дуже для мене цінно. Ну і побачимось в наступних відео на моєму каналі.